Ось ці люди зібралися на мирний мітинг біля міської ради. Вимагають дотримання мораторію на зведення у Полтаві МАФів. Також вони обурені нападом на суддю Ларису Гольник, говорить протестувальник Віктор Трофименко. Вчорашня подія побиття судді Гольник, якби це вже було не дуже, м'яко кажучи, приємно. І плюс до того ще й МАФ вчора поставили на Небесної Сотні. Ви знаєте, просто в один день. Це просто, як вам сказати, феєрверк несподіванок. Причому чим далі, тим більше. Після акції протесту мітингувальники звернулися до головного управління Національної поліції Полтавщини. Вони написали заяву, аби встановили цілодобову охорону судді Лариси Гольник, яку разом із чоловіком невідомі 22 листопада побили кийками. Хтось повинен за це відповідати, щоб була змога надати ресурси, людину, яка буде поряд. Вони будуть змінюватись. Справу нехай завершать правоохоронці, бо в них є на це ресурси. Просто і людські, по-перше, і матеріальні, щоб проводити час більший, 24 години на добу. Щодо побиття Гольник, поліція відкрила кримінальне провадження. В ході слідства збирають інформацію з понад 20 камер, які зафіксували напад на суддю. На даний час внесена частина 4 статті 296, тобто хуліганство, в єдиний реєстр досудових розслідувань. Призначено декілька експертиз, які направлені на проведення експертам для роботи. Вилучені речові докази, тобто два велосипеди, спортивну шапочку, яка також направлена на експертизу. Представники моніторингової місії ОБСЄ теж були присутні на акції протесту. Ми спостерігаємо за ситуацією в Україні і, зокрема, зараз в Полтаві. Ми у відповідності до мандату можемо лише встановлювати факти і про них звітувати. Ми намагалися звернутися до очільників міста, щоб вони прокоментували цю ситуацію. Але на робочому місці немає ані голови міської ради, ані заступника пана Нікіпєлова, ані його секретаря Оксани Деркач. Замість отримати коментарі чиновників, ми побачили зачинені двері та порожні кабінети міськвиконкому. Міський голова виїхав у справах, повідомив охоронець. За словами протестувальника Віктора Трофименка, це не остання акція протесту. Наступного разу люди можуть заблокувати міську раду, якщо не виконають їхні вимоги. Анна Комар і Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.